По низці військових та інфраструктурних об'єктів окупантів у Криму було завдано ударів безпілотниками. Вибухи чули жителі Сакського району, Керчі, Ялти, Євпаторії, Севастополя. Гучно було і поблизу військових аеродромів Бельбек і Кача, а також біля Балаклавської ТЕС. В результаті без світла опинилися Сімферополь, Саки, Євпаторія, Миколаївка, Берегове, Піщане та Углове і частково Севастополь. Водночас на півострові є перебої із водопостачанням. В ніч на 12 серпня Сили оборони України уразили військово-морську базу в Новоросійську. За словами президента Володимира Зеленського, операція стала унікальною і боляче вдарила по останньому основному форпосту російського флоту у Чорному морі. Речник військово-морських сил ЗСУ Дмитро Плетенчук каже, що є уражені об'єкти саме військово-морської бази, а також портова інфраструктура та низка супутніх об'єктів. Такі операції планувати досить складно, тому що форпост – це якраз найточніше таке формулювання, яким можна описати те, що зараз собою представляє пункт базування в Новоросійську. Дійсно, ворог зробив багато для того, щоб захистити цей об'єкт, тому що дійсно він останній. Тут більше бігти нема куди. І це стосується як ППО, так і засобів викриття надводної, підводної, повітряної обстановки. Це авіація, яка працює фактично на прикриття Новоросійську. Тому так, операція унікальна, і я думаю, згодом ми з вами побачимо деякі подробиці. Внаслідок ударів по Новоросійську призупинили роботу і два найбільші зернові термінали РФ. Удари по цьому порту – болюча втрата для країни-агресорки, каже президент Центру глобалістики «Стратегія 21-го століття» Михайло Гончар. Адже Новоросійськ – основні ворота для її зовнішньої торгівлі. Десь приблизно порядка третини всього російського зерна, яке йде на експорт, воно перевалюється саме через Новоросійський порт. А також йдуть вантажі, пов'язані там з мінеральними добривами, з металом. Таким чином, це такий собі дуже багатопрофільний порт. І, звісно, що основні удари Сил оборони України, вони традиційно приходились на Шесхаріс, бухта Шесхаріс, де розташований нафтоналивний термінал. І це були достатньо успішні операції, але зараз ми бачимо більш комплексний підхід. Видання Financial Times написало, що у Вашингтоні були стурбовані впливом атак на світовий нафтовий ринок і на американські компанії. Автори статті поспілкувалися із неназваними українськими чиновниками і повідомили, що віце-президент США Джей Ді Венс 31 липня під час розмови із президентом Володимиром Зеленським попросив Україну припинити удари по нафтових танкерах у Чорному морі. Йшлося про судна, які перевозили нафту з Казахстану через термінал Каспійського трубопровідного консорціуму у Новоросійську. За словами джерела видання, Україна погодилася на прохання Венса. Після низки атак українських дронів на НПЗ в Орську Оренбурзької області РФ лише на одній заправці є дизельне паливо та бензин, та й те не всіх видів. На ще одній – лише дизельне паливо. Інші АЗС у місті не працюють, а табло з цінами погасли. Про це повідомляють місцеві канали. Поки деякі АЗС порожні, на інших черги та ліміти на продаж бензину. Такі обмеження стосуються щонайменше 15 регіонів Російської Федерації. А влада Сочі закликала водіїв пересісти із власних автомобілів на громадський транспорт, щоб знизити навантаження на заправки. Та при цьому Путін під час свого турне влаштував чергове шоу. У Новосибірську вийшов поспілкуватися до натовпу. За іронією долі, ця зустріч відбулася біля чергової непрацюючої заправки. На тлі тотального дефіциту пального країна-бензоколонка імпортує бензин з Індії.